Відповідно до плану бойової підготовки в практичній гавані військово-морської бази «Південь» та на території Старого Молу в акваторії порту Одеса, особовий склад частини відпрацьовує низку поставлених задач – накриття району, пошук вибухонебезпечних предметів та їх знешкодження. Буде здійснюватися оцінка як індивідуальна, так і колективна групи. Тобто злагодженість груп і робота кожного окремого водолаза, в тому числі командирів спусків. Після штормів в основному видимість погана, тому що піднімається весь ґрунт під водою, мул, іл. Це ускладнює роботу. Особовий склад, так як проходить, систематично проходить підготовку, залучається новітні зразки озброєння і водолазної техніки, тому, я думаю, всі поставлені задачі будуть виконані в повному обсязі. Робота водолаза – це постійний ризик. Обжими, баротравми, охолодження. Великі навантаження в ході виконання завдань вимагають від військових фахівців належної фізичної форми. Один лише заправлений балон акваланга важить більше 15 кілограмів, а почепити на себе треба не тільки його. Звичайно, ця вага не так відчувається під морською поверхнею, проте з кожним метром занурення на організм водолаза діє все більший тиск води. Сьогодні гарна погода, тому нам пощастило з цим, але зазвичай ми не підстраюємось під погоду, тобто ми спускаємось в дощ, в хвилі, навіть якщо це нічні заняття, то нульова видимість під водою. Знову ж таки, все залежить від течії підводної. Якщо підіймається мул, знижується видимість і вже орієнтуємось лише за кінцями або за якимись рухами один одного. Оснащення у нас добре. Є костюми як сухого типу, так і мокрого. На даний час ми спускаємось в сімках. Ми використовуємо апарати АВА-1 відкритої системи дихання. Тобто спорядження в нас достатньо. Протидиверсійна оборона, охорона морських комунікацій і захист підступів до торгових портів, військово-морських баз, важливих об'єктів, портової інфраструктури є одним із найважливіших завдань Військово-морських сил України. Тому такі тренування проводять регулярно.